Ми запитували прибічників свободи слова в інтернеті, чи повинні представники ЛГБТ мати такі ж права, як і решта громадян України. 81% наших глядачів вважають, що так повинні, і тільки 19% вважають, що ні. Отож, я зрозумів, є закид, що ваша сторона вимагає якогось особливого ставлення до представників ЛГБТ-спільноти, яке буде вже виділяти їх над законом. Я тут, мабуть, додам, як ЛГБТ-людина, але насправді я не вимагаю якихось особливих прав до себе, чи, не знаю, якихось пільг спеціалізованих, щоб на роботу брали тільки геїв. Ні. ЛГБТ-спільнота, як і інші меншини в Україні, говорять лише про те, що в нас повинні бути рівні права. Ті права, які доступні більшості людей в Україні, але доступні ЛГБТ-людям з тієї чи іншої причини. Я би ще хотів додати щодо Польщі. Це дуже цікавий кейс. Насправді, у Польщі зараз дуже великі проблеми, враховуючи ті тенденції, які наразі є. Взагалі, я закликаю українців дивитися на те, на якісь найкращі практики. Тоді як Польща наразі є не найкращою практикою, яку варто наслідувати. Тому що в Польщі є проблема з правосуддям наразі, є проблема зі свободою слова, з тим, наскільки медіа вільні в цій країні. Також у Польщі є проблема з тим, що після того, як появилися дискримінаційні рішення, Польща втрачає мільйони євро допомоги від Європейського Союзу. Коли він заявляє про те, що, вибачте, ви член Європейського Союзу, і ви повинні мати і дотримуватись тих самих принципів, які є в усьому Європейському Союзі. Європейський Союз і європейські цінності – це не меню. Ми не можемо вибрати з нього там. Ми вибираємо лише економіку. Це так не працює. Європейський Союз – це набір правил і цінностей, які працюють лише в комплексі.